Дружба тривалістю чверть століття. До Баришівки, що на Київщині, завітала делегація з німецького міста Пулах. Теплі відносини між містами встановились майже 30 років тому. Яка історія поєднала два народи та нинішню місію гостей, розповість Анна Демиденко. Баришівчани та пулахівці на урочистому обряді освячення дзвіниці церкви великомученика Пантелеймона у селі Бакумівка. Побудувати її планували довгі роки, аби увіковічнити пам'ять про своїх предків. Тут заховані рядом німецькі солдати і наші радянські солдати заховані. Ця дорога розділяє кладовище, де захоронюються люди. Хрест примирення, який примирить два народи, і буде він єдиний у світі, мабуть, і на Україні. Він єдиний, який має примирити. Тут би попросили прощення, німецький народ попросив прощення в українську за ту війну, яка була. 27 років тому Микола Коваленко та Петер Хайлер підписали договір співдружності між українськими містами Баришівка та Боризань і німецьким містом Пулах. Відтоді щороку представники громад трьох містечок гостюють один в одного. Ми завжди зупиняємося, ми в сім'ях і вони в нас в сім'ях зупиняються. За цей час, будемо так говорити, співпрацюють вже більше тисячі, значить, чоловік, більше тисячі сімей. 1,5 роки тому я їздила з делегацією лікарів з Баришівки в Мюнхен, а зараз в мене проживає сімейний лікар, з якою я познайомилася 1,5 роки тому, і у якої гостювала. Переймати досвід їздили і вчителі, вивчали систему освіти у Баварії. Професія вчителя вважається однією з найпрестижніших у Баварії, високооплачувальної. Ну, а саме в школі це мотивація до навчання учнів, мотивація батьків. Протягом тижня сім'ї, що приймають гостей, ознайомлюють з історією та культурою свого народу. Для делегацій влаштовують екскурсії. Це місце пам'ятне для обох наших народів. Я особисто пережив події Другої світової війни і понад усе хочу навчити молодь жити у дружбі і мирі. Ситуація у вашій країні зараз дуже болісна і для нас, бо ми тут гостюємо вже 27 років і завжди сподівалися, що на цій землі більше ніколи не буде війни. Пан Отто у співдружності із першого дня, як і його друзі з Баришівки, сім'я Ніцаків. На ментальному рівні ми вже розуміємо один одного душею, хто що хоче сказати. Один в одного вони гостюють щороку. Кажуть, дружба настільки міцна, що вже й справили весілля своїм дітям. Біти? Танки. За програмою співдружності у Німеччині навчаються десятки українських студентів. Фахівці різних галузей щороку переймають професійний досвід і діляться своїм. Також німці допомагають новітнім обладнанням, районній лікарні та пожежній частині. Та головне, чого б мала навчити ця дружба, кажуть представники обох народів, вміти визнавати помилки історії. Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.